За кошти Національної служби здоров'я України у Смілянську міську лікарню придбали 30 нових багатофункціональних ліжок. Про це повідомили на офіційному сайті Смілянської міської ради. Тож невдовзі пацієнти неврологічного, хірургічного, діагностичного та терапевтичного відділень отримають поліпшені умови під час перебування на лікуванні. Комфортні умови перебування, запевняють лікарі, пришвидшують процес одужання та позитивно відображаються на емоційному стані пацієнтів.